Всем привет! Сегодня я буду делать молозиво, запекать его. Покажу вам, как я это делаю, и все расскажу. Знаю, что вы мне сейчас очень много напишите в комментариях, что фу, какая гадость, мы таке не кушаем. Может, вы и не кушаете, а вот мы кушаем. И в нашем городе очень хорошо молозиво продается. И это молозиво буду я делать именно чтобы завтра выйти на рынок и его продать. Вы знаете, я вам скажу, может быть, вы его не кушаете потому, что или вы его не можете делать, или, может, вы когда-то его попробовали, а оно было неправильно сделано. Потому что молозиво еще надо и правильно уметь сделать, запекти его. Например, приведу один случай с моей жизни. В нашей семье никто никогда не готовил окрошку. Хотя все ее хвалят. Это летний суп и все на свете. Ну, что-то у нас так не заведено было. И вот уже во взрослой жизни меня просто моя знакомая угостила нею. Я не знаю, или неправильно эта окрошка была сделана, или что. Но вот она мне, честное слово, не понравилась. И после того случая я вообще, вот слово окрошка для меня, ну что-то далекое и табу, понимаете? Может быть, так само и у вас с этим молозивом. Но я все равно буду показывать вам, казала, и снимать то, что делаю я. Что такое молозиво? Это молоко, которое сдается с коровы после ее отела. Ну, вообще считается, как будто бы, что молозиво – это первый удой. Но нет. Есть молозиво второго удоя, третьего. Все зависит от коровы. Каждая корова дает по-разному это молозиво. Разное количество его. Это только зависит от коровы. Если, например, с коровой все нормально, и корова отелилась в срок, она была готова до отела, то она дает много молозива. Что хватает и теляти, потому что в первую очередь це молозивом надо выпоить теля. Если теля не попьет це молозиво, оно просто помре. Оно, теля не выживет без молозива. Ну, а потом все остальное молоко, которое остается молозиво, ну, уже люди употребляют. Кто в пищу себе, а кто продолжает ставить там в морозилку, в холодильник, ну и постепенно выпаивает теля. Это по-разному делается. Вы, может, сейчас молочники мне скажут, что не может быть такого, что корова не дает молозиво. Может. Это на моем жизненном опыте, я уже знаю. У меня уже было такое неоднократно. Если корова преждевременно телится, у нее молозива может вообще не быть. Или может она дать мало молозива, если она не підготовлена ще. Ну, це по-разному. Так що може бути таке, що в корови немає молозива. Слава Богу, моїй рябіні все нормально, вона дала молозиво, і телятки хватило нашому бичечку. Я вам його ще покажу симу. Ось такий. Може чуть бекає? Уже їсти хочу. Ну, і нам, звісно. Я хочу зараз вам показати, чем как отличается молозиво от молока. Ну, в первую очередь, это по цвету. Когда вы смотрите на банку с молоком и с молозивом, сразу видно. Сейчас мы вам покажем. Банка с молоком. Цвет белый. Вершок отстоянный. Вершок белого цвета. И смотрите, какие вот три банки с молозивом. Вершок жовтий, такий насищений. Отстой, він такий, сказати вам, голубоватого такого цвіта. Ну, не сильно білий. Видно. Ось дивіться, банка посередині стоїть. Бачите, як прикольно вона відстоялась? Спитаєте, а що це таке? Це просто я змішала два удоя. І це воно так в мене інтересно вийшло. Ну, щоб банки не вимазувати. Це так можна робити. Так.
Це за три удоє. Оце в мене молозиво. Надіюся, вам камера передає. Так, по цвіту відрізняється, раз. Потім, по консистенції. Молозиво, воно саме тягуче молоко. Тягуче. Зараз я вам покажу, яке воно. Дивіться, який вершок. Жовтий, жовтий, жовтий. І ось білий вершок. Це обикновенне молоко. Обикновенне. Тягуча така маса. Видно на камеру? Оце молозиво. Перше молоко. Як його ділають? Взагалі вважається, що треба за 10, як сказати правильно, 10 разів подоїти корову, змішати все це, і це буде потім із цього молока, з цього молозива, вже ставити і випікати. Ну не завжди так буває. Треба завжди дивитися по молозиву. Тому що одна корова може і 10 удоїв давати молозиво. Друга дає тільки 2 удоя, 3 удоя. Це все по-разному. Все залежить від корови. От її возраста, во-первых. Чим старша корова, тим швидше у неї пропадає таке молозиво. Стає молоде молоко, як на нього кажуть. Після молодого молока йде вже натуральне молоко. В перевіски цей процес може длитися навіть неділю цілу. Вона це може давати таке молозиво. Ну, у мене рябина, так як вона вже після второго тюла, за 2 дні все, молозива у неї вже немає. Раз. Потім ще залізти, якщо корова, наприклад, стоїть в сараї, то в неї теж довго буде йти молозиво. А от коли корова ходить, вона ногами своїми вимя розминає, і цей процес відбувається намного швидше. Ну я вкратце розказав, то й вкратце, на 20 минут. Так, що я буду робити? Я оці три банки молозива зливаю в каструлю і додаю туди обикновенного молока. Скільки треба лити молока? Ну так як у мене це таке, знаєте, хороше молозиво, то сюди на це кількість я десь налью літри дві натурального молока. Тягуча маса. Ну з кожним удоєм сама маса вже не така тягуча стає. А це прям перший удоє, вона як така, вам сказати, як желе. Те, щоб передати. Це перший удоє, дивіться. Видно буде на камеру. Тягуча маса. Жовта-жовта. Воно густе-густе. Ну а зараз я покажу сам рецепт, як я ділаю молозиво. Як ви поняли, я все змішала. Одлила я собі в чавунчик 3 літри. Уже змішано готового молозива. Уже консистенція не така тягуча, і цвіт більш такий світлий став. Що мені тепер сюди треба? На літр цього молозива я беру 4 яйця. Я їх уже хорошо взбила. Сюди вливаю молозиво. Саме головне, хорошо яйця взбити. Влила. Ну, щас, я влила сразу. Так, тепер я сиплю сахар. Ну, сахара де-то, я знаю, тут полкіло, де-то грам 400. Це треба попробувати, буде на вкус.
щоб воно не було сильно і приторно сладке. Я розмішаю, потім попробую. Желательно, конечно, обязательно добавить ванильку или ванильный сахар. У меня ванильный сахар, 2 пакета. И сюда обязательно добавляется сода. Так вот, соду самое главное не переборщить. Потому что если вы положите дуже багато соди, буде вкус соди. На 3 літри. Сейчас я наберу хорошо. Пол чайной ложечки, вот так. Не больше. И теперь мне хорошо это надо все помесить, вимесить. Щоб сахар розстав, сахар упав на дно. Вопрос. Чи можна молозиво зробити без соди? Ответ. Можна. Тільки воно буде забите у вас, як резина. Благодаря соді. Молозиво буде пушисте, воздушне, пузырчате. Можно ли сделать молозиво без яиц? Ответ. Я никогда не делала. Не знаю. Во-первых, это яйца запекаются в молозиве. Ну, это получается, кто не ел молозиво, я отвечу. Консистенция. Примерно. Така, як омлет. Воздушний омлет. Ви омлет чого робите? Естественно, з яєць. Тільки в яйця ви додаєте молоко. А це запечене молозиво. Яйця. Молозиво. Вкус сладкий. Може хтось скаже, що це фу, омлет. Він не вкусний, коли він сладкий. Я просто вам сказала наподобіє. Це, звісно, це не омлет. Ну, щоб ви розуміли, саме молозиво без яєць, його не можна зробити. Тут загуститель іде, і молозиво виступає в ролі загустителя. І так само і яйця. Вони друг друга в місті доповняють. Доповняють, так. Ну і що, і без соди. Ну от на 3 літри я попробувала і 400 грам, от 100 грам осталось, це для мене. Якщо навіть ви зробили, попробували, вроді би сладке. Після випічки пробуйте, а воно не сладке. Просто, наприклад, посипте сахаром зверху і все. Так, все. Саме головне, не переборщіть із содою. Переборщите із содою, ви спортите, ви можете його викинути. Буде чуть сода, привкус буде, ну. От іменно сода і робить воздушним його. І сода може вам його і іспортити. Зараз я ставлю його в духовку. І желательно, звісно, обов'язково в чугунчику, в кастрюлі з толстим дном, тому що воно буде запікатися, щоб воно не пригоріло. Так, температура. Зараз я виставила температуру 200 градусів. До цієї духовки я вам ще раз кажу, не привикла я. Время випічки я виставила на 45 минут, так як моя стара духовка. Але я не буду від неї відходити, я вчуся користуватися цією духовкою. Про духовку я вам розкажу в наступному відео, тому що дуже багато задають мені коментарів по поводу неї. Так, все. Я ставлю на запікання. Показую, не мене не знімай. Так красиво і так понятно. Молозиво пеклося у мене час 50 минут, по правді кажучи. Так, зараз я покажу. Зверху тут була така зажарена така шкоринка. Ну це по моїй вині, я просто прогавила. Я просто її зняла вже.
Таке получається молозиво. Красота. Мені можна коментувати? Ну, коментируй, як хочеш. Юшечка, воно не перепечене. Оце обов'язково, тоді воно сочне. З такою юшечкою. Ой, такі дирочки. Це благодаря соді. Воно, ну, ніжне, ну, взагалі, ну, прелість. Ну, вкуснятина, запах. Великолепний. Запах, сам запах. Ну, не ощущається тут ні запаха, ні яйця. Не ощущається ні запаха, ні молока, ні молозива. Запах ванілі. Я вам просто не можу передати. Якщо ви не любите молозиво, ви потеряли пол житті. Ви просто не пробували настояще. От настояще молозиво. Ну, я не знаю, ну це прелість. Воздушне. Як мус. Вкус, ну я не можу тобі передати. Ну. Ну, молозиво, воно ні з чим не можна його сравнити. Ну, я не знаю, так? Да? Угу. Молозиво – це молозиво. От спрашують, чого воно таке дороге? Тому що воно буває раз в год. І то не завжди, не в кожній корови. Прелість. Я вам показала, як його робити. Якщо у вас є можливість купити молозиво, зробіть. Попробуйте, хоча б чуть-чуть. Не треба вам покупати бутильок. От на літру. Купіть літру. Три яйця, чотири. Смотри, які, правда, яйця. Там 100 грам сахара. Тим більше, якщо літру будете запікати, там минут 20 в духовці і достатньо. Прелість просто. Ми дуже любимо його. Ну все. Ну все, всем пока. До следующих эфиров.